Круто. Ну що, друзі, йдемо далі. І далі у нас на огляді. Далі у нас на огляді. Це вже п'ятий товар. Ось такий крутий ножик. Також його ціна зараз 101 гривня або 112 в звичайний день. А я його купив за 67,50. І це не просто ножик, дивіться, в такій класній кобурі. Можна на пояс навіть чіпляти, бачите, є місце під пояс, тобто він може на поясі висіти. Ось така ліпучечка, дивіться, навіть ще в одному пакетику. І це армійська така штучка. Тут є, дивіться, вилочка є. Все нам вилазити, напевно. Дивіться, я навіть як брелок. Слухайте, вона доволі у вас важиста. І непогано так. Ложечка витягується. Дивіться, ложечку їсте. Ух, вилочка сидить то добре. Та, зараз я її дістану. Ух, як сіла добре зараз. Так, дістав, дивіться, вона ось просто ось цей бортик, бачите, тут бортик іде. І вона оцей бортик впиралась, навіть, дивіться, аж видерла. Тобто, треба припідняти і витягнути, або і ось так от легенько. Доволі непогана якість, друзі. Дивіться, зараз покажу поближче. Нержавіючка, ну, чайна ложка. Звичайна чайна ложка, доволі ще й навіть мілка. І вилочка така сама. Ну, непогана якість, друзі, я вам скажу. Хороший метал, доволі блистить. Що тут у нас ще є, дивіться. Так, є в нас ще така ось відкорковувач пляшок з пробкового дерева, доволі гостра і доволі хороша якість. Лягає дуже крепко, дивіться. Прям защолка тримає дуже і дуже класно. Таким чином, дивіться, що гострячок іде всередину, тобто от ніяким чином ви ось тут навіть не зацепитесь за нього, не задерете, дивіться. Тобто техніка безпеки навіть дотримана. Так, далі, що у нас тут ще є, дивіться. Є ось такий центральний ніж. Це іде центральний, ну він звичайно тупий. Щось він не до кінця відкрився, бо якось він, дивіться, нерівно іде так. Якось так от. Да, він туповатий. Да, він взагалі не ріже, тобто треба його ще точити, доточити. Так, що тут ще є? Ще є у нас. Так. Оп. Ось такий відкурковуєш. Це, скоріш всього, якихось пляшок. Допустим, пиво якесь, так. І ще є щось. Да, не все легко так відкривається. Дещо взагалі дуже тугенько йде. Ох, як воно важко відкривається. Треба його. Зараз я відкрию і покажу. Так, ну що, друзі, я все вскрив, але без отаких от круглогубців його витягнути нереально. От чесно, ледве ногтя не зламав. Ось ці. Послухайте, які защіпки тут. І все, як його витягнути, дивіться. Воно ніяк не йде, просто не йде, ну, поки ви ось так от не візьмете, от не витягнете, просто не йде. Дуже і дуже сильні механізми, тому це, звичайно, великий мінус, тому що, ну, як ви берете цю річ для природи, і там, ну, у вас немає такої от пласкогубці, тоді виходить з собою брати. Я не знаю, для чого це, воно тупе. По-перше, оце з якимось отвором,
не заточене, подивіться. І так само це. В принципі, це то саме, що і це, але тут ще якби то роль викрутки є, так? Ну, представимо, що це якась викрутка плоска. Окей. Ну, а навіщо це повторювати? Можливо, треба ще туди масла капнути, туди чуть-чуть. Можливо, ще нові механізми, оці всі пружинки нерозходжені, але ну, ніж легко відкривається, але ніж він не відкрився до кінця. Тому ось оце все, що є. Ніж тупий взагалі, дивіться. І все, і ви його вже не витягнете. Це непогано відкривається, а ось цих два. Ось цих два не відкривається. Ось цей легенько, дивіться, раз. Підівся і пішов. Ось такі прикольні. Ножик, вилочка і ложечка. Ось такий прикольний гаджет. Зараз я її ще зважу. Ну і доволі важкуватий він. І важить він 119 грам, якщо з чехлом. 128 грам разом з чехлом. Ось такий чехольчик всередині прогумований. Грам. Прикольна річ, ну звичайно потрібно доробити. Там змастити тих два механізми і довести ніж. Ну що ж, і останнє. Товарчик, який на сьогодні у нас. Все, більш нічого немає. Останній товарчик, це ось такий ретро Bluetooth колонка. Ось така інструкція, дивіться, тут на китайській є. І є ще на англійській. Кому цікаво, ставте на паузу, скануйте, переводьте. До речі, дивіться, від 50 Гц до 22 тисяч Гц. Доволі непогане має бути звучання. Тут від 60 до 120 десь кілогерц. Ох. А кому вірити? Англійська така, а китайська така. Е, 40-міліметровий, 4 Ом 3 Вт. 400 мА акумулятор. Напруга 5 вольт, 0,6-0,8 ампера при зарядці видає. Потребляє, перепрошую. Ну тут та сама інформація. Час зарядки 2-3 години та версія Bluetooth, дивіться, ще 4.1. В принципі, стара версія. І час роботи так само 2-3 години. Ну 400 мА, це зрозуміло. Довго не буде тримати, плюс там ще є ось тут в цій зоні підсвіточка і є пасивний випромінювач ззаді. Також дивіться, ще можна підключити AUX-кабель, слот під карту пам'яті, з приводу радіо нічого не написано. Ну. Те, що тут написали китайці 60-120, а тут не знаю. Так, в комплекті ось таких ідуть два кабелі. Один microUSB на USB-A, чисто для зарядки. Так, і ще один кабельочок, ось такий стандартний AUX. Jack 3.5 на стерео просто. Просто стеро.
Так, ну и сама Bluetooth колоночка, дивіться, яка вона прикольна. Така тут під шкіру зроблена, ну це тканева, ну зверху вона ніби шкіра, екошкіра. І дивіться, який тут називається колір Army Green. Такий прикольний, дивіться, блін, реально він. Ну він важкуватий, я вам скажу. Ну, я представляв по фото, що він буде більший, але 187 грам. Я думав, він буде більший. Така сіточка під ретро. Кнопочки. Управління, включення, виключення, плей, пауза, також брати виклик і кнопки комбіновані, переключення треків і регулювання гучності. Знизу у нас є 4 типу пластикові, скоріше. Да, це не гума, це пластикові ножки. Доволі високі. На задній частині є пасивний випромінювач, типа Saba. І коротка інструкція. Модель HM11, от тих самих 40-мм нам вказали. Літієвий акумулятор на 30 В, 400 мА, 5 В, 1 А вже тут пишуть, там 0,6, 0,8, вже тут 5,1. Так, трьохватний динамік і написано Україна виготовлення. Також є гніздо USB, тобто, скоріш всього, що тут можна ставити флешку, або в картку можна ставити з музикою, або на флешку музику можна буде перевірити. Так, і ось це гніздо зарядки, там ще якийсь отвір є під мікрофони, а ось мікрофон. І кабель AUX. Давайте ми його включимо. Bluetooth mode. Такий звук видає. Це, скоріше всього, регулятор гучності. Ну, поки ставимо на 20. До речі, ось він вже поцарапаний. І поцарапана ось ця кнопочка. Ось тут дивіться, бачите? Десь шурнувся. Ну, прикольна ця смужечка, так собі на пляжик ідете. Чук-чук-чук-чук. І давайте зараз підключимо до телефона і перевіримо. Так, нажимаємо пошук пристрою. Ось тут внизу голубеньким, дивіться, мигає. О, знайшло. Воно має просто світитись, а ввечері в темний період часу, ось це підсвітка, десь і тут ще вона має горіти. Тобто прикольно. І колір такий прикольний. О, прозвучав такий сигнал. Ну і, в принципі, давайте зараз включимо якийсь трек, послухаємо, як вона звучить. Так, ну що, погнали. А, тут а, гучність не регулюється, я забув ось. Так, це максимум. Ну, дуже чути шум. Це максимум. І дивіться, тут Bluetooth як мигав, так і мигає, тобто підсвітка. We'll be right back.
Так, ну що, послухали? Давайте, друзі, тепер зараз зробимо таке діло. Відключаємо Bluetooth. Ось Bluetooth. Відключаємо і зараз спробуємо ту ж саму мелодію, тільки через, наприклад, через джек. Лян-ін. Що-то там сказало, і зараз ми... Так, ну що, через кабель робить. Bluetooth mode. І відразу включається автоматично Bluetooth. Так, ну що, давайте зараз іще вставимо SD-карточку і перевіримо, як працює через SD. Так, ну що, друзі, ось є SD-карточка і пробуємо її вставити. Так, вставимо. О, дивіться, тут є защолочка. Play by TS card. Да, і ви не знаєте, на SD-карточці голосніше грає, ніж через Bluetooth чи через AUX. Ух, як воно рве просто низькі. Друзі, це кошмар. Ви чуєте, десь навіть йде фон від цієї сітки, скоріше всього, що десь, скоріше всього, ця сітка не добре приклеєна і йде від неї вібрація, послухайте. Це неможливо слухати на SD-карточці, воно просто рве музику. Да, звичайно, річ така собі. Чесно скажу, на SD-карточці краще не слухати. Дуже сильно рве бас. Ну, низькі частоти. Тому давайте ще перевіримо зараз її на зарядочку. Так, зараз підключимо до повербанка. Не знаю, чесно вам скажу, чи можливо це продавець якусь беушну підсунув. Можливо, десь вона вже. О, червоненька лампочка є, дивіться, от. Під низом під кабелем, вон є червона лампочка. Це індикація зарядки. Ну що, друзі, ось, в принципі, такий вийшов у нас випуск. Отака вийшла колоночка. Power off. Чесно кажучи, я не задоволений якістю звучання. Якщо на Bluetooth ще куди не йшло, і то
Чути було, що на максимальних зариває, то на SD-карточці взагалі це слухати неможливо. Це повна каша, рве низ і голосно, неякісно. І те, що вони вказали, що тут є якихось там 22 тисячі герц від 50, ну, сумніваюсь. Можливо, да, я не спорю, можливо, мені продавець якусь таку беушну підсунув, можливо, вона вже вживана, десь надірвана мембрана і такі фон дає. Можливо, вони всі такі, тому я не буду давати таку от оцінку. Ну, що скажете ви? Залиште коментар внизу під відео. Ну що, і ще в нас отакі були сьогодні в розпаковочці. Прикольні інструменти для дому в чемодан інструментами. Такий прикольний для кемпінга похідний. Вилка, ножик, відкривачки, все там 6 в одному. Далі ось такий прикольний ще один інструментик для розжимання і зжимання. Посадочний гаєчок і ось такий класний шпатель для кухні з нержавіючої сталі. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд. Таке сьогодні відео довге було. До нових зустрічей. Пока.